Alexandre. Hop. Nico Gosian, Armenia. Nico Gosian. Награждение. Дегтярев. Для награждения в категории Ю-21 Кумите «Хлопці» минус 60 кг. Запрошується Дегтяренко Дмитро. Ника Хасан. Починається нагородження категорії Ю-21. Кумите, хлопці, мінус 60 кілограмів. Третє місце. Ніка Гасян Гефа. Друге місце. Дегтяренко Дмитро. Перше місце. Хвасирія Олександр. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. Категорія кумите мужчини свыше 84 кг. Построїться возле татамі номер 3. Категорія кумите мужчини свыше 84 кг. Построїться возле татамі номер 3 для перекличків.